Вітаю вас, друзі. Російські пропагандисти поступово приходять до стадії прийняття у ситуації із їхньою спробою атакувати Авдіївку. Якщо у перший день вони кричали про великий прорив, що вони там вже практично оточили місто, то тепер кажуть, що їм дуже тяжко. Фронт ми вже прорвали. Северні Авдіївки, северо-западні Авдіївки. Наступлення під Авдіївки. Йде дуже тяжело. Вони усе більше розповідають про те, що у них величезні втрати, що у них дуже багато поранених, у лікарнях не вистачає місця і бракує лікарів. У нас зараз серйозні втрати, як завжди при таких тяжких боях. Больниці завалені раненими. Хто може допомогти купити мішки для трупів? От страшного потоку ранених врачі не успівають, ребята. Напевно, їхня проблема у тому, що російська армія воює не просто проти якихось українців чи, скажімо, польських найманців, а й проти мутантів. Наші предпринимають дуже великі зусилля, щоб освободити від фашистських мутантів Авдіївку. І от оцих мутантів у біолабораторіях Авдіївки вирощували англосакси, щоби спеціально цих мутантів налаштувати на боротьбу проти слов'ян. Біолабораторії, які тут працювали, це все ізучалось в комплексі. Ізучався чоловік, слов'янин, як з ним можна боротися, як його можна уничтожити. Коротше, мутанти-англосакси не дозволяють росіянам захопити Авдіївку. Усе дуже просто. І для початку скажу деякі хороші новини щодо ураження моста, точніше навіть цілого транспортного вузла на трасі Горлівка-Ясинувата, по якому було завдано удару буквально пару днів тому. Так ось, хороші новини у тому, що, здається, у момент удару по цьому мосту там іще перебувала колона російської техніки. Видно знищену бронетехніку, артилерію, залишки танку Т-80 і знову ж таки бронетехніку. Ситуація ж у Авдіївці залишається доволі складною. Росіяни продовжують намагатися штурмувати позиції наших захисників. Штурми ворожі відбиваються, але подекуди росіянам вдається захоплювати окремі позиції. Це було важко. Прикордонники показали, як вони, відбиваючи російський штурм, ще й встигли набрати собі трофеїв. Спаковка. Тільки що ви прийшли до ходу. Блін, зараз магазин. Два магазин. Кошечки. Магазини забіті, так? Да? Дві ефочки. РГДшечки. Ну це вже на те, що ми з собою брали. Треба також відзначити, що росіяни доволі швидко змінили тактику наступу поблизу Авдіївки. Якщо у перший і другий день вони переважно їздили колонами, ті колони горіли, то тепер росіяни намагаються більше ходити пішки. В принципі, тому що техніки дуже багато їм вже попалили. Потери в техніці, безусловно, у нас достатньо серйозні, не стоїть списувати це зі счетів. І ви також маєте знати, що на тому напрямку різними підрозділами було знищено доволі багато російської техніки саме тими дронами, на які видавали кошти. 59-та бригада також використовує тепловізійні дрони Mavic 3T, які ми ще, здається, місяці два тому передавали на цю бригаду, і зараз вони теж допомагають відбивати ворожі штурми. Ну що, братан, мабуть, що ти приїхав вже, мені щось кажеться. Чогось мені кажеться, ти приїхав. Через дуже високі втрати до російських пропагандистів поступово доходить, що, здається, ситуація не зовсім така, як вони розповідали, і вони закликають аудиторію бути більш стриманими. Стрілок там нарисовано дуже багато, але що в реальності там відбувається, поки неізвісно. Чому ж росіянам не вдається захопити Авдіївку? Насамперед, через героїзм наших військових, які стійко продовжують тримати оборону. Але також росіяни не змогли добитися ефекту раптовості, коли починали оцей наступ. У них же є взагалі своє пояснення. Мовляв, їм не вдається захопити Авдіївку, тому що там дуже-дуже серйозні укріплення, і ще серйозніші, аніж росіяни вирили у Запорізькій області. Ніякі наші укріплення в Запорожжі не йдуть в порівнянні з тими укріпленнями, які є у українців під Авдіївки. Але усе ж таки ключове – це те, що проти росіян на тому напрямку, як ви пам'ятаєте, воюють мутанти, а ще турки, американці, поляки і практично усі сили цього світу і ще кількох паралельних. Турецькі спеціалісти, приїжджали спеціалісти з Вашингтона, діючі офіцери блоку НАТО, американці.
Приїжджали англічани, приїжджали польські найомники. До теми Авдіївки ми із вами ще обов'язково повернемося, а поки хочу сказати ще декілька слів про війну у Ізраїлі. Пам'ятаєте, Кадиров пару днів тому висловив підтримку терористам. Сьогодні я проти війни. Ми повністю підтримуємо дії Палестини. Було іще дуже багато заяв від російських пропагандистів на підтримку Хамас і на підтримку вбивства ізраїльтян. І це дуже не сподобалось тим росіянам, які мешкають у Ізраїлі. Вони то підтримували війну проти України, а тепер їм соромно. Я убрав зі своєї сторінки всі російські флаги. Я не хочу більше зватися Владом Русським Євреєм. И советую вам сделать всем то же самое. Потому що Росія воткнула нам нож в спину. Усе більше і більше з'являється деталей про те, що Кремль спонсорував Хамас, допомагав Хамас, і навіть сам Хамас дякує Владимиру Путіну за обмежену, але підтримку. І справа у тому, що Владимир Путін виступив проти наземної операції Ізраїля у секторі Гази. Він каже, треба терміново сідати за стіл переговорів. Не використовувати тяжкої техніки в жилих районах – це складне справа, чревато серйозними наслідками для всіх сторон. Дуже цікаво. Владимир Путін виступив проти застосування важкої техніки у житлових кварталах, хоча російська армія застосовує важку техніку у житлових кварталах. Російська армія іще постійно вбиває цивільних, мирних людей в Україні. І Владимир Путін виступає проти такого. Потери серед громадянських ліс будуть абсолютно неприємні. Нужно на во что бы то ни стало избежать потерь среди мирного населения. Просто таки голуб миру. Звісно, бити по цивільних – це неправильно. Це порушення законів та звичаїв війни. Але коли російська армія вбиває цивільних, то Владимир Путін мовчить. А коли Ізраїль влучає у цивільних, то тут він раптом згадує про те, що так, виявляється, не можна. До слова, Сполучені Штати Америки дещо стурбовані тим, що серед цивільного населення можуть бути додаткові жертви у секторі Гази, і закликають Ізраїль проводити дуже обережно свою операцію, і тому Ізраїль дає іще декілька годин для того, аби цивільні могли покинути принаймні частину сектора Гази, де має проводитись наземна операція. Владимир Путін вже учора узяв іще й відкрив вогонь по російських пропагандистах, тому що ті вже практично тиждень постійно розповідали, що Україна постачала озброєння Хамас. Вони це сказали на усіх телеканалах, усім роздали методички. В предполагаемом появлении у палестинских отрядов западного оружия, конкретно гранатометов и ПТРК, которые по версии ряда ближневосточных СМИ могли попасть в регион именно с Украины. Але бункерне опудало вийшло і сказало, що воно у це не вірить, воно у цьому сумнівається. Тепер доведеться росіянам переписувати усі свої методички. Я сумніваюсь, що були поставки оружия з України. Будемо іще стежити за ситуацією у Ізраїлі та у секторі Гази, тому що події там будуть впливати на перебіг російсько-української війни, але не забуваємо, що нам із вами треба і далі своє робити. І ми робимо. Росіяни вже скаржаться на українські дрони біля Авдіївки. Противник також використовує практично на кожному участку у 30 і більше безпілотних літальних апаратів. Разного калібра, різної мощності. Скажу, як є. Від вашої підтримки залежить дуже і дуже багато. Від вашої підтримки фронту залежить життя українських воїнів. Від вашої підтримки залежить те, скільки росіян і їхньої техніки буде знищено. Тому, будь ласка, не припиняйте допомагати силам оборони України.